Селям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии обсудим основные новости сегодняшнего дня. Начинаем со следующего информационного сообщения. Украина презентовала партнерам в Европейском Союзе и НАТО Крымскую платформу, новую международную инициативу, которая должна способствовать деоккупации полуострова. Об этом заявила в Брюсселе заместитель министра иностранных дел Украины Эмine Джебар. Давайте послушаем ее цитату. З нетерпінням очікую можливості використовувати наш статус партнера з розширеними можливостями для ще й більш розширеної співпраці з НАТО, особливо в Чорноморському регіоні, і через ініціативу НАТО-2030. Министерство иностранных дел Украины считает, что на данном этапе рано говорить, кто конкретно присоединится к инициативе, пока только анонсирует первый саммит Крымской платформы. Его планируют провести в следующем году. К нам сейчас присоединяется Виктор Таран, политический обозреватель. Пане Виктор, витаю вас. Витаю вас. Что вы думаете относительно платформы по деоккупации полуострова? В каком случае она будет эффективной? В каком формате? С участием каких стран и организаций? Мені здається, що ця платформа має виконувати три основні місії. Перше, найголовніше – це підтримування теми деокупації Криму в міжнародній повістці дня, тому що особисто мені здається, що наші партнери на європейській, на фоні тих викликів, які стоять перед Європейським Союзом в частині економіки, боротьби з коронавірусом, внутрішніх проблем, вони поступово про це починають забувати, і ця тема відходить на другий план. Тому це треба піднімати. Тому ця платформа має бути максимально широка, і там мають бути залучені такі країни, на мою думку, як Британія, як Франція, як Німеччина. І вона повинна виконувати функцію як моніторингову, і в тому числі результати її роботи повинні мати практичне втілення, яке повинно втілюватися в застосування санкцій проти Російської Федерації та окремих чиновників, які порушують як культурні права кримчан, так і економічні. І коли кажу про санкції, я говорю в тому числі розширення економічних санкцій проти Росії, тому що, будемо об'єктивні, ті санкції, які були введені проти Росії весною 2014 року за окупацію Криму, багато оглядачів називають нерівномірними, непропорційними і не завжди ефективними. Ну а стоит ли рассчитывать на то, что европейские страны, которые примут участие в этой платформе, не только ведут какие-то радикальные санкции в отношении России? Ведь мы понимаем, что когда они стоят перед выбором экономических выгод и гуманитарных ценностей, зачастую выбирают экономические выводы. Це правда, але це вже питання України. Ми маємо пов'язати проблему з прав людини і агресії Росії в Криму, на Донбасі. І так само можемо розширяти цю зону, показувати, як Росія порушує права людини і втручається в справи країн Білорусі тощо. І тут тому треба говорити про більш широку проблему, да? І цю проблему, знаєте, так образно нанизувати як бусинки на намистинку, да? І таким чином оцим намистом стягувати навколо шиї Росії ці санкції. Якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не будемо показувати ці проблеми, не будемо розказувати, що багато кримчан сидять по тюрмам по незрозумілим обвинуваченням, що відбувається заборона навчання, я можу перелік подати, то ця проблема саме. Давайте перейдем к... Пане Виктора, чуете нас? Да, прерывается, к сожалению, у нас связь. Давайте перейдем с вами к следующей, не менее важной теме, которую мы хотим обсудить. Это давление на антикоррупционные органы в Украине. Как известно, набирает сейчас обороты скандал с решением Конституционного суда Украины по отмене электронного декларирования. В пятницу, 30 октября, у здания Конституционного суда Украины в Киеве сегодня утром состоялась акция протеста против судей, принявших скандальное решение. Протестующие пришли под стены КСУ с плакатами «Коррупционный суд Украины», судей КСУ за решетку, а также принесли чемоданы с наклейками «Коалиция в подарок для Януковича». Кроме этого, демонстранты зажгли фаеры. Своим решением судьи КСУ представляют индульгенцию сотням
чиновников, коррупционеров, а также ставят под угрозу безвиз критически важную финансовую помощь от европейских институтов и европейское направление развития Украины, говорится в сообщении в анонсе акции. Глава государства Украины после вчерашнего заседания СНБО сделал решительные заявления и готов предпринимать решительные действия. Президент Украины подал в Верховную Раду Украины законопроект, который мы сейчас вывели на экраны, которым предлагают уволить весь состав Конституционного суда. У Украины нет юридической возможности остановить произвол Конституционного суда, поэтому действовать власть будет другими способами. Такое заявление сделал сегодня представитель президента в Конституционном суде Федор Веніславський. Вот что он сказал. Юридичних механізмів зупинки такого свавілля з боку Конституційного суду чинне законодавство не містить. Таких прецедентів немає, але коли фактично можна говорити, що Конституційний суд здійснив антиконституційний переворот своїм рішенням, то необхідно діяти вже політико-правовими засобами, спільними діями президента і парламенту. Президентский закон про возобновление доверия Конституционному суду предполагает две статьи. Одна касается непризнания правовым решения Конституционного суда о декриминализации статьи о внесении ложных данных в электронные декларации, ну а другая предполагает ликвидацию состава Конституционного суда. Вот как вы расцениваете эти положения? Ну, давайте ми цю інформацію розкладемо по блокам. Давайте. Тому що за інформаційним шумом, який навіює Банкова і вулиця своїми феєрами, ми не бачимо суті питання. Давайте ми спробуємо розібратися. Отже, яке рішення ухвалив Конституційний суд? Я вас здивую, але він не скасував електронне декларування. Тому підводку, яку зробили вам редактори, воно невірне. Вони скасували лише частину кримінальне переслідування за недостовірну інформацію. І я вам скажу більше, як учасник процесу, коли ця стаття приймалася в 2014 році, нас попереджали, і я попереджав народних депутатів, що так воно і буде, тому що ця норма порушувала статтю Конституції в частині презумпцію невинуватості. Чи чиновника. Можна було чиновника звільнити з посади, виписати штраф. Тобто варіантів було дуже багато. Але ставити за помилку в декларації, бо дехто каже, може бути помилку, одразу давати 2 роки тюрми, це неправильно. Тому в цій частині суд поступив правильно. І є інший блок питань, до яких є зауваження і застереження. Це в частині позбавлення частини повноважень НАЗК за контроль за деклараціями. Тут треба вивчати питання, тому що так само окремі правозахисники говорять, що коли суд сказав, що НАЗК не має права мати слідчих функцій і порушувати кримінальні справи та переслідування, вони кажуть, що логічно, якщо вони такі справи порушили, вони повинні передавати до НАБУ або до ДБР. Ну і так може пройтися по кожному пункту, який ухвалив Конституційний суд. І що говорять багато експертів та правників? Якщо є питання до зауважень до Конституційного суду, то треба ці зауваження заносити в парламент і наступного сесійного тижня просто проголосувати і привести у відповідність закон про запобігання корупції, який був ухвалений 14 жовтня 2014 року, у відповідність до рекомендацій Конституційного суду. Нагадаю, що під час судової реформи 2016 року Конституційний суд не є судом, в тому розумінні, як ми розуміємо громадяни. Це, по суті, Конституційна комісія, яка вивчає норми законів і говорить, це відповідає нашим міжнародним зобов'язанням по Конституції чи ні, не більше. І в цій ситуації вони сказали, що вони винесли такий вердикт: не відповідає, переголосуйте. Більше того, система електронного декларування працює. Просто вони сказали, що є питання доступу, питання приватності. І вони вважають, що, до речі, в багатьох країнах Європи та Америки електронні декларації чиновників не є у відкритому доступі, так як в Україні. Це так для розуміння, для певних маніпуляцій. Вони так само закриті. І вони так само говорять, що є питання приватного інтересу. Тому давайте вивчати досвід і давайте дізнаватися, що можна, а що ні. От все, що вони сказали.
І от на цьому етапі виникає дуже небезпечний прецедент. Я про це писав на Фейсбуці, і про це кажуть не тільки я. На мою думку, Володимир Зеленський намагається узурпувати владу в частині переформатування Конституційного суду. Пояснюю свою думку. Яким він пропонує перезавантажити Конституційний суд. Нагадаю глядачам АТР, яким чином формується склад суду. Він же не пропонує поміняти процедуру, він каже перевантажити. Это его решение не конституционное, правильно? Да. Так от, 6 суддів подає президент кандидатуру, 6 монобільшість, разом із «За майбутнє» Коломойського там чи іншим. Таким чином, і 6 подає зі суддів. Таким чином, Зеленський зі своєї фракції отримує 12, наголошую, 12 суддів Конституційного суду на 9 років, разом зі своїми сателітами. І він отримує не просто більшість Конституційного суду, з 18 чоловік, а більшість, 2/3. І може ухвалювати будь-яке рішення. Так от, я вважаю, що це рішення, яке він намагається пропихнути, це спроба державного перевороту, конституційного перевороту і намагання встановити контроль за Конституційним судом в неконституційний спосіб. І за це має бути порушена кримінальна справа проти Зеленського и против всех тех, кто будет форсовать эти инициативы в парламенте в майбутнем. Ну а как же наше сотрудничество с нашими международными партнерами, которые уже говорят о том, что они обеспокоены вот этой всей ситуацией? Уже идут разговоры о лишении нас безвиза. Возможно, мы еще можем лишиться траншу от МВФ, нет? Ні, траншу від МВФ ми точно не лишимося, тому що програма МВФ, яка була ухвалена і передбачала введення електронного декларування, це програма ІФФ. Це програма 2014-2015 року на $8 мільярдів. Вона вже завершена. Далі у нас програма «Стендбай». Це інша програма і там інші структурні маячки. Реформи земельного кадастру тощо. Це не пов'язані речі. Що стосується безвіза, почекайте, безвіза. Повторюсь, наступного тижня вносите в парламент документ, вводите у відповідність до рекомендацій Конституційного суду ситуацію із кримінальною відповідальністю і ще кілька норм. І все, і питання знято. Для цього не потрібно переформатовувати Конституційний суд. Все, що кажуть наші міжнародні партнери, вони кажуть, будь ласка, якщо у вас є питання до діяльності НАЗК, що частина повноважень не конституційні, переголосуйте їх, бо НАЗК має здійснювати ці функції. Можливо, не в цій формі, тобто, але в іншій. Тобто НАЗК, якщо визначає якусь, більш того, вони ж взяли в частині тільки електронних декларацій. Вони заявили, що не може виконавчий орган влади, яким є НАЗК, робити контроль над судовою органом влади, бо це перевищення повноважень. Но, пане Сергію, вот давайте предположим, что Извините, да, пане Виктору, давайте предположим, что Верховная Рада Украины голосует за новый законопроект. Потом депутаты из ОПЗЖ, из майбутнє снова подают представление в Конституционный суд. И его снова отменяют. Дивіться, ви зараз говорите, якщо б ДКБ в роті розповіли КОБи. А ми зараз говоримо, є конкретна норма, яку визнав Конституційний суд. Він сказав, що не може, наприклад, орган виконавчої влади, яким є НАЗК, починати слідчі дії. Бо це прокуратура часів СРСР. Я нагадаю, що багато кримських татар так само виселялися, як прокуратурою, бо вона була принципна. Пам'ятаєте, що чого виселяли кримські татари? Вибачте, приходжу на особисте. Сказали, що весь кримсько-татарський народ співпрацював з нацистами та фашистами. І всіх виселили. Це презумпція вини. 44-й рік. Так от, тому НАЗК не має права робити слідчі дії. Це не їхнє повноваження. Знайшли порушення, передайте до НАБУ. От про що каже Конституційний суд. І це нормально. І тому, повторююся, проголосувати зміни до закону – це 2 дні сесійного залу. Але і не треба переформатовувати Конституційний суд. Нагадаю, зараз в Конституційному суді 3 вакансії, які не заповнив президент Зеленський по його квоті. Будь ласка, 3 людини, проголосуйте. І ще одна людина сьогодні написала заяву про відставку. 4 судді нових Конституційного суду. Це може поміняти кардинальну ситуацію. Дійте в рамках закону, бо завтра нам не сподобається ще щось, ми переформатуємо. Післязавтра нам не сподобається ще якась інституція. Що ми перетворимося? В державу ФСТ чи що це буде в нас? Давайте підключимо к нашій бесіді Георгія Туку, заступника міністра
15-19 году. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Георгію, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, сейчас идет речь о том, чтобы остановить полномочия состава Конституционного суда законом президента Владимира Зеленского, но в Конституции же мы видим прописано четко, какие положения могут остановить полномочия состава Конституционного суда. И там не прописано, что это может сделать президент. Вот объясните вот эту коллизию, в которой мы сегодня оказались. С одной стороны, Конституционному суду уже нет никакого доверия со стороны украинцев. С другой стороны, мы видим, что президент Зеленский таким образом может создать себе очень небезопасный прецедент. Ну, давайте почнемо з того, що з моєї точки зору порушення Конституції президентом Зеленським відбулося в той момент, коли він оголосив про достроковий розпуск повноважень Верховної Ради минулого скликання. Але разом з тим треба бути об'єктивним, і що той самий склад Конституційного суду фактично дозволив новообраному президенту це зробити. Це був лише тільки перший крок, про що, між іншим, дуже відверто і цинічно розповідає Андрій Богдан в інтерв'ю Дмитру Гордону. Коли вони доходять до питання щодо організації місцевих виборів, то Богдан абсолютно широ розповідає, що я в той час після обрання Верховної Ради наполягав, щоб ми розпустили місцеві органи влади і провели передчасні місцеві вибори. І він широ каже, що до мене почали підходити різні, там, як він каже, професори-академіки, розповідати, що це неконституційно. Ну, ми ж розпустили Верховну Раду. Неконституційно? Так. Ну і що? Отакий цинізм по відношенню до законів, до Конституції, він панував з перших днів обрання президента Зеленського. Интересно, тогда ведь решение Конституционного суда было на стороне Зеленского. Абсолютно згоден. Разом з тим, дивіться, як цинічно обходять питання, наприклад, люстрації. Адже не є таємницею, що Богдан був люстрованим чиновником. І він не мав права займати посаду голови адміністрації президента. На раз-два Зеленський влаштовує зміну вивіски, перейменовуючи орган влади з адміністрацією на офіс. Таким чином Богдан вже уникає люстрації. Згадаємо перипетії з призначеннями мадам Венедіктової та керівництва ДБР. Зеленський постійно в своїй діяльності порушує і Конституцію, і чинне законодавство. І оце його, я навіть спробую утриматись від емоційних оцінок, це для мене це щось на кшталт такої показового інфантилізму, коли 42-річний нелох своєю власною поведінкою доводить абсолютно протилежне, бо президент держави, пропонуючи безпідставний розпуск Конституційного суду, мотивує це тим, що з його фахової точки зору, нагадаю, Зеленський бавиться тим, що з якогось дуру він володіє дипломом юриста. Мені дуже цікаво, хотілося б подивитися в очі тих викладачів, які йому видавали цей диплом. Чому вони його навчали? То ця людина мотивує своє подання нікчемністю рішення Конституційного суду. Я переконаний, що таких прецедентів в історії щонайменше сучасної Європи ще не було. Такі прецеденти могли створювати різного роду диктатори, здебільшого чи в країнах Латинської Америки, чи в країнах Африки. Але на теренах європейського континенту, щонайменше після Другої світової війни, таких прецедентів, за моїми оцінками, не було. Я вважаю це нікчемним, тому, врешті-решт, хто ти такий, щоб давати такі оцінки? Как вы считаете, чем это нам теперь грозит? Мы же понимаем, что есть те силы, которые этим, безусловно, воспользуются. Пане Вікторе. Я вважаю, по-перше, вітаю пана Григорія, а по-друге, це дуже небезпечний президент, тому що Зеленський штовхає нас. Алло. Він штовхає нас він штовхає нас в парадигму, яку нав'язує нам Росія, що Україна failed state, держава, яка не відбулася.
Тому що, правильно каже пан Тука, я повністю погоджуюсь, такими діями ми демонструємо, що ми інфантильна держава, яка не поважає інституції, де закони ставляться ні в що, де ми можемо переформатувати Конституційний суд, як захочемо. Закон не подобається, ти він нікчемний. Ну, повірте, це дуже небезпечний прецедент і дає нашим противникам в Росії говорити нашим європейським колегам про те, що для чого ви підтримуєте Україну? Для чого ви їй будете допомагати? Ви ж подивіться, вони навіть не можуть домовитися про закон, про Конституцію. Це нікчемна держава, говорячи мовою Зеленського. Тому давайте, ви ж доросла країна, давайте і ви з нами, як з дорослими країнами, як Росії, вести дорослі розмови. А цих дітей, ну не знаю, поділимо в геополітичний спосіб, в економічний, та який завгодно. Скасуємо санкції, про Крим забудемо, про Донбас теж забудемо, і буде все у нас чудово. І ми самі будемо в цім винні, тому що ми себе ведемо як нерозумні дітки, які бавляться з вогнем та сірниками. Тому наслідки будуть дуже страшні, якщо, не дай Боже, це рішення буде ухвалене. Тому що більшого інфантилізму і недалекоглядності в країнах Європи не було. І ми це покажемо як недорозвинута демократія з людиною, яка претендує на авторитаризм. Наголошую, претендує. Дуже дякую вам, пане Вікторе. Віктор Таран, політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Пане Георгію, як ви вважаєте, що нас ждет? Чим це все нам грозить? По-перше, я хотів би зазначити, точніше, звернути увагу наших глядачів на те, хто став фактично інформаційним рушієм такого супроводу рішення Конституційного суду. Таким джерелом, гласом народа став горизвісний Сергій Лещенко. Ця людина під час перебування в складі Верховної Ради хизувалась тим, що вона першою в Верховній Раді втягнула зелені шкарпетки на підтримку тоді ще оголошеного лише тільки кандидата в президенти Зеленського. Після обрання Зеленського президентом навіть зелена команда не захотіла залучати таку згандлу персону, як Лещенко, до свого політичного табору. І тому Сергій Лещенко отримав такий собі політичний хабар в якості посади в наглядовій раді Укрзалізниці. Хтось в цій країні здатен дати відповідь на запитання, що в наглядовій раді Укрзалізниці робить такий фаховий залізничник, як Сергій Лещенко? Що в наглядовій раді Укроборонпрому робить такий фаховий оборонець, як Мустафа Найєм? Тобто саме ці люди своїми закликами спровокували оту реально суспільну кризу, яка сьогодні ранком проявилась під час пікетування будівлі Конституційного суду. Хочу наголосити, що ще до того, як відбулась прес-конференція одного з суддів Конституційного суду з самого ранку, я, власне, на своїй сторінці Фейсбук двічі зробив пости, один з яких перше повністю підтвердив тезу про те, що для того, щоб виправити кризову ситуацію, достатньо лише внести зміни до існуючого законодавства. І на це потрібно максимум 30 хвилин турборежиму. Про що після обіду і повідомив суддя Конституційного суду. І разом з тим, ще ранком я попереджав своїх друзів, в першу чергу, не Парасюків, Соболєвих і решта, а друзів з руху опору капітуляції, що не треба вестись от на ці абсолютно прозеленські, начебто, дії, підтримуючи псевдоборцунів з корупцією. А якщо вже і вживати заходів впливу вулиці, то це треба застосовувати по відношенню до Верховної Ради, щоб Верховна Рада робила зміни. Мы же не можем сегодня отрицать тот факт, что идет реванш пророссийских сил. Вот в виде ОПЗЖ, которые, да, отправляют вот эти представления, направляют в Конституционный суд Украины. И не только же с этим, они отправляют представление о признании неконституционным Высшего антикоррупционного суда, о признании неконституционным земельной реформы, о признании неконституционным вот новых ОТГ, которая была создана. Как быть с этим? По-перше, треба дочекатись рішення Конституційного суду. Подавати позови до Конституційного суду
мають величезна кількість депутатів. І це роблять далеко, між іншим, не тільки депутати від ОПЗЖ. Ну, за майбутнє, вот в данном случае с антикоррупционными органами. Угу. Я далекий від симпатії до представників цієї проросійської п'ятої колони, але разом з тим треба чесно визнавати, що, наприклад, оте рішення, про яке зараз так, ну я маю на увазі вчорашнє рішення Конституційного суду, про яке сьогодні так багато говорять, там справа йде про те, що в одній зі статей Кримінального кодексу щодо незаконного збагачення міститься позов, посилання на кримінальну відповідальність за умисне невнесення відомостей в декларацію. А скажіть мені, будь ласка, і про це казали ще 2 чи 3 роки тому. Яким чином правоохоронці можуть довести, умисне це зроблено чи неумисне? От Зеленський 5 мільйонів не задекларував. Він це зробив умисно? Чи просто в нього тимчасове помутніння розуму було? Спробуйте це довести. І саме про цю норму статті і звертає увагу на неї, на її недолугість рішення Конституційного суду. І нічого надзвичайно панічного в цьому я особисто абсолютно не бачу. Ну а как? Це Это же треба було возмутило, просто это даже виправити возмутило простим стран. рішенням Верховної Ради. Але Зеленський і його, точніше не сам Зеленський, він абсолютно недалекоглядна і примітивна людина. Ті люди, які ним керують, залишаючи за лаштунками, вони вирішили розіграти цей сценарій, викликавши абсолютно передбачуваний резонанс в суспільстві, обурення суспільства заради однієї мети – переформувати на власний розсуд склад Конституційного суду. Давайте подключим к нашей беседе Петра Олещука, эксперта по международным вопросам. Он с нами на прямой связи. Пане Петро, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, вот мы тревожные звоночки слышим от наших западных партнеров. Уже начали говорить о том, что Украина может лишиться транша МВФ, можем лишиться безвиза. Насколько это вероятно? Как сегодня реагирует международное сообщество? Ні, міжнародне співтовариство, це ж, не знаєте, це ж не якась просто зловісна сила, яка лише шукає можливості, як покарати Україну. Треба розуміти, що в будь-якому випадку боротьба з корупцією, системна боротьба з корупцією, прозорість влади – це все в інтересах України. А європейці висувають ці вимоги просто для того, аби робити Україну більш прогнозованою і зрозумілою. Для того, щоб Україна могла бути справді партнером Європейського Союзу, а не просто одержувачем якоїсь допомоги. Тому вимоги ці висловлювалися неодноразово. І ми, звичайно, все це розуміємо. Ми так само розуміємо, що Європейський Союз не буде карати Україну, наприклад, виключно за якісь рішення Українського Конституційного суду. Тут завжди буде враховуватися вся ситуація в комплексі. Рішення суду, рішення виконавчої влади, рішення законодавчої влади. Тобто найголовніше, аби Україна змогла запропонувати те рішення цієї проблеми, яке би забезпечило функціонування антикорупційних органів, забезпечило прозорість влади, щонайменше на тому рівні, який було досягнуто раніше, і тоді ніяких санкцій ніхто застосовувати не буде. А якщо Україна буде робити вигляд, що нічого не відбувається, буде згортати реформи системно, то, звичайно, реакція буде. Але поки що говорити про це, як на мене, не доводиться. І з іншого боку, ми так само повинні розуміти, що всі ці процедури, які були прописані, коли Україна одержувала той самий безвіз, а ми знаємо, що перед тим, як Україна одержала безвіз, Європейський Союз розробив процедури і призупинення, і припинення безвізу для окремих країн, очевидно, з натяком саме на Україну, в тому числі і на Грузію. І там справді є процедура спочатку призупинення на певний термін безвізу, щоб потім його можна було скасувати. Але це відбувається не швидко, не миттєво. Тобто там у нас щось відбулося, не зібралися і так далі. Це достатньо довготривалий системний процес, який буде передбачати діяльність відповідних європейських інституцій. І я думаю, що вони на це підуть, якщо побачать, що з Україною, в принципі, говорити нема про що. Тільки в такому випадку, я думаю, що вони про це справді можуть серйозно говорити і запустити відповідні процедури.
Пане Георгию, вот мы видим, как президент Владимир Зеленский созывает СНБО, уже ДБР открывает уголовное производство по главе Конституционного суда Тупицкому. Что бы это означало? Он уже прибегает к силовикам? Ну, з моєї точки зору, мені взагалі від самого початку, ще не проаналізувавши юридичну складову рішення Конституційного суду, мені було незрозуміло, для чого Зеленському збирати РНБО. Я одразу ставився до цього дійства як до елемента певного шоу. Бо абсолютно, якщо президент має бажання виступити з власною законодавчою ініціативою, для цього йому абсолютно не потрібно опиратись на рекомендації РНБО. Це по-перше. По-друге, під час тієї невеликої прес-конференції чи виступу Зеленського в РНБО, що такого сенсаційного суспільство почуло від Зеленського? Між іншим, хотів би вас виправити, щодо припинення співпраці з Міжнародним валютним фондом. Від самого МВФ про це не надходило жодної інформації. Це нам повідомив президент Зеленський під час засідання РНБО. Але це не відповідає дійсності. МВФ про це жодного разу за добу жодних натяків не давав. Тому що це абсолютно не відповідає реаліям. Тому, з моєї точки зору, це шоу, яке було влаштовано, і, на жаль, на це шоу повелась дуже велика частина суспільства, і воно фактично було досить вдало зрежисоване. Якби, наприклад, Верховна Рада мала можливість провести засідання не у вівторок, а, наприклад, сьогодні, я не виключаю той факт, що, можливо, сьогодні Верховна Рада ухвалила під таким емоційним тиском суспільства пропозицію Зеленського щодо розпуску Конституційного суду. Потім, звісно, він вже отямившись, почухавши потилиці, зрозуміли, ой, що ж ми наробили лишенько. Але вже було пізно. Это правда, действительно, от МВФ мы не слышали таких заявлений. Об этом говорят, об этой угрозе говорят эксперты. В частности, в нашем эфире говорил Сергей Фурса о том, что мы можем на 100% лишиться следующего транша МВФ. Как вы думаете, я так понимаю, что на следующей неделе уже президент Владимир Зеленский планирует вынести законопроект в парламент. Наберется ли достаточно голосов, чтобы проголосовать за этот закон, пане Петро? Тут прогнозувати достатньо складно. Ми лише можемо в цій ситуації спиратися на ті факти, які є. Серед опозиційних фракцій, які на даний момент представлені в Верховній Раді, висловилися вже Європейська солідарність, Батьківщина і Голос, які сказали, що підтримувати цей закон не будуть. Практически вся оппозиция сейчас говорит об узурпации власти Зеленским. Так, і очевидно, ОПЗЖ теж голосувати не буде. Стосовно позиції в самій фракції «Слуга народу» я чув різні точки зору з боку різних депутатів. Тобто є і позиція підтримки, є і позиція несприйняття. Тобто поки що говорити про наявність більшості для ухвалення цього закону складно. Пане Георгію, возможно, даже не всі слуги проголосують, як думаєте? Не маю сумніву, що далеко не всі слуги народу, особливо після таких карколомних результатів, отриманих на місцевих виборах, будуть сліпо підтримувати будь-які ініціативи Володимира Зеленського. Більш того, в мене є стійке відчуття, що не буде більшість у складі так званої монофракції підтримувати саме такі пропозиції діючого президента. Бо величезна кількість депутатів вже починає усвідомлювати, з ким вони безпосередньо мають справу і які для них особисто, як для людей, може принести наслідки співпраця з таким президентом. Дуже дякую вам, Георгій Токаєк, заступник міністра тимчасово окупованих територій, та Петро Лещук, експерт міжнародних, були гостями нашої студії. Прощаться мы до завтра. То есть не до завтра, а до понедельника. Сегодня пятница. Ненадолго мы с вами прощаемся, всего лишь на 2 дня. Берегите себя, не забывайте, что на улице свирепствует коронавирус. Придерживайтесь социальной дистанции, используйте маски, дезинфицирующие средства. Озын знахорчалан саглар хадашлар, эко кунге біз сізнен саглахлашамыз. Корушкенч.